Розпочали фестиваль кенійською стрічкою «ЦАП за голос». Це розповідь про те, як кенійські молоді виборці вчаться демократії. Також у програмі фестивалю показ стрічок українських та російських авторів. Це ті фільми, на які ми отримали право показувати їх в регіонах. Тобто з кожним автором велись окремі переговори на те, щоб мати дозвіл їх показувати тут. Головна тема цьогорічного фестивалю DocuDays.ua – пропаганда. Її неможливо уникнути і не можна знищити. Вона існує століттями і, очевидно, дедалі набуватиме значення у нашому житті. Тому важливо правильно на неї реагувати, вміти її аналізувати, знати, як протидіяти та як використовувати заради просування базових цінностей демократії – прав людини, свободи та справедливості. Я бачу тенденції до Революції Гідності і після Революції Гідності на регіональному рівні ми старались проводити тематичні заходи з цільовими аудиторіями, і вони мали великий успіх. Молодь має думати. Любе кіно, люба режисерська ідея, перш за все, на те налаштовує, на те, щоб глядач після переглядання фільму вийшов з якоюсь емоцією, став трошечки краще, розумніше. В питанні пропаганди, в питанні політичних технологій, я думаю, що дискусія – це саме те, що потрібно молодому поколінню, яке тут зібралося, в принципі. Жодна зі стрічок фестивалю досі не з'являлась на екранах телебачення. Покази фільмів у рамках мандрівного DocuDays.ua відбуваються в кінотеатрах, будинках культури, вищих навчальних закладах, школах, книгарнях, бібліотеках. Глядачі мають змогу поспілкуватися з відомими правозахисниками, діячами культури та митцями. Організатори влаштовують тематичні дискусії та обговорення для того, щоб перегляд фільмів спонукав аналізувати порушену в них проблему. Ми знаємо, що в принципі змінюється суспільство тільки 5% людей. 5%, які здатні мислити трошки глибше, дивитися трошки далі і робити трошечки більше. І, в принципі, може бути одна і дві людини, але вони можуть змінити країну. Ми, починаючи там, від якогось сотника Парасюка, закінчується там, невідома людина, яка зробила багато хороших справ, і ніхто про це не знає. 21 листопада чернівчани зможуть переглянути в літературному Целанівському центрі розповідь про відновлення історичної садиби в передмісті Алчевська. А 24 листопада у бібліотеці імені Івасюка відбудеться показ стрічки «Медик іде останньою». Це фільм про лікаря-волонтера, яка була на передовій упродовж найкривавіших днів Майдану. Там лікувала поранених, а потім поїхала в АТО. Ознайомитися з більш детальним розкладом показів можна на сайті мандрівного фестивалю та у соціальних мережах. Надія Величко, Денис Науменко, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».